І любі мої підписники і слухачі. Безмежно вдячна кожному із вас за відвідани мого каналу. Для вас я створила ще один канал радість перемоги Божої. Заходьте, підписуйтесь, слухайте. Там ви почуєте багато цікавого. Посилання на канал знайдете в описі під цим відео. Дякую! А долю змінити можна? Записано із журналу Неймовірні історії життя. Заміж я вийшла два роки тому. Познайомилися ми в інтернеті. Влад видався простим, добрим і веселим. Почали телефонувати одне одному, годинами могли висіти на телефоні, а через два тижні зустрілися. Оскільки ми жили у різних містах, Влад приїхав першим до мене. Було саме жіноче весняне свято. Подарував букет квітів і новий телефон, а ще цілий пакет смаколиків. Для мене це було шоком. Ні, не тому, що мені зовсім не робили подарунків. Мене здивувало те, що людина вперше мене бачить і робить такі подарунки, тим більше, що він був звичайним студентом і як розповів далеко не з заможньої родини. Відразу подумала, якої доброї душі людина. Разом ми провели два дні. У спілкуванні і поведінці він виявився також досить простою людиною. Мені було з ним дуже комфортно. Вранці наступного дня ми приїхали на вокзал. Він сів у потяг, а мені вже так було тяжко на душі, я не хотіла його відпускати. Протягом п'яти місяців ми зустрічалися. То він до мене їздив, то я до нього, щиро любила і поважала його за харизму і неординарність, а також і за його старання. якось навіть, щоб вчасно зустріти мене з потяга, він вночі взимку пішки півміста пройшов, бо не ходив у цей час жоден транспорт. Через п'ять місяців він мені освічився і попросив вийти за нього заміж, якраз в той день, коли я захистила диплом. Сидячи на лавці на набережній, коли навколо ходило багато людей, він став на коліно і задав таке довгоочікуване для мене запитання ти станеш моєю дружиною? Я була на сьомому небі від щастя. Буквально через тиждень ми подали заяву, а через три дні розписалися. Це ми відзначили в колі його рідних і друзів. З мого боку не було нікого і зовсім не тому, що вони не захотіли приїхати, на те були вагомі причини. Чесно зізнатися, мені було на душі сумно, щоб такий важливий для мене день не було поруч моїх найрідніших і дорогих людей. Запитаєте, чому все так поспішно, як він, так і я, саме закінчили навчальні заклади, і на нас чекав розподіл. Не буду вдаватися в подробиці, ми поїхали за місцем мого призначення. Все виявилося набагато краще, ніж ми уявляли. Нам дали нову квартиру від роботи, ми двоє пішли працювати на одне підприємство. Робота поруч, не поспішаючи за кілька хвилин можна було дійти. Нашому щастю, не було меж. Потихеньку почали облаштовуватися, щось самі купували, щось у кредит брали, чимось батьки допомагали, так минув рік. Ми боялися образити одне одного, а якщо й траплялися сварки, то потім довго розмовляли і завжди знаходили правильне рішення. Його кілька разів намагалися забрати в армію, але знову ж таки, за щасливим збігом обставин все складалося, як нам було потрібно. Мої батьки дуже хотіли зробити повноцінне весілля, тим більше, що ми тільки були розписані, але шлюбу не брали, а це могло стати гарним приводом зібрати рідних і друзів разом. Моя мамуся відразу завела зошит і почала туди записувати плани. Мої батьки також не мали великих статків, тому на щось грандіозне ми не розраховували, але хотілося все зробити належним чином. І тут почалися перші серйозні сварки. Я виховувалася в родині, де все завжди звикли робити з розумом і акуратно, у чоловіка ж все трохи по-іншому. У них фігурують фрази типу І так зійде, нічого страшного. А потім вони запропонували давайте сядемо і в колі сім'ї посидимо, і все. Мені сліз стало прикро невже я не заслуговую білої сукні, красивої фати, будь-яка дівчинка з дитинства вже починає про це мріяти. Я прекрасно розуміла, що у них з фінансами важко, так ми і не вимагали від них тих грошей. Мої батьки повинні були платити за своїх гостей, батьки чоловіка за своїх. Ми самі з чоловіком платили і за фото, відео, і за тамаду. Самі купували собі вбрання, частину грошей дали на весільний стіл, повністю оплатили місця за гостей з боку чоловіка, аби вони тільки з'явилися на весілля. У підсумку весілля відбулося добре для більшості гостей. Особисто у мене після забави залишився гіркий осад. Я до кінця життя буду дуже вдячна моїй родині, моїй матусі. За величезну допомогу ми небагаті. На це весілля ми гроші, як могли збирали, але ми їх зібрали. Як зараз пам'ятаю, стоять в коморі коробки з печивом, цукерками, фруктами, а ми ходимо навколо, але навіть жодної штучки ніхто взяти не міг, боялися, що могло не вистачити. Його ж рідні приїхали за день до весілля на все готове. Це я тільки після весілля вже дізналася. Забрали його родичі в цю комору і наїлися, скільки душа забажала, а потім ще, а за це вже більш соромно було. Сиділи за столом разом з усіма гостями і зі столів тягнули все, що могло влізти в сумку. Чому так? Його батьки тепер часто кажуть. Не потрібно було робити такого весілля, це ж скільки витрат було, звичайно, і це кажуть ті, за яких було заплачено і за них все зроблено. Весілля наше було в серпні, а вже у вересні ми дізналися, що у нас буде дитина. Ми були шалено щасливі, тому що до цього майже рік я намагалася завагітніти. Моя вагітність перебігала добре. Перечитала море літератури, дуже старалася робити все, як потрібно. На роботі зарплату не завжди вчасно давали, було й таке, що без хліба сиділи, добре, що мої батьки гроші іноді висилали, хоч і самі ще частіше сиділи без хліба. Тоді я цей момент упустила, зате зараз я прекрасно розумію, що була сліпою. За всю вагітність я стільки разів плакала, про це ніхто не знав ніхто, крім мого чоловіка, який і провокував ці сльози. Я дуже м'яка. Якщо з ким і перемовлюся, то завжди швидко відходжу. Бувало часто і таке, що я сама їздила у вечірній час у лікарню. Чоловік втомлювався після роботи або грошей йому на квиток не вистачало. Особисто я розумію так, якщо ти нормальний чоловік, якщо ти справді любиш свою дружину, якщо ти справді нею дорожиш, то зможеш заради неї гори з місця зрушити. Не подумайте, що я була занадто примхливою, мені просто не вистачало більш дбайливого ставлення до себе. Невже я цього не заслуговувала хоча б уже за те, що носила під серцем його дитину? Якось без мого відома позичив він своєму братові пристойну суму грошей, саме з тих коштів, які ми відклали на погашення кредиту. Брат молився, просився, що скоро все поверне, а вийшло так, що за кредит ми заплатили вдвічі більше, а брат боргу так і не повернув досі. Дитина народилася у призначений термін, робили мені кесарів розтин. Після операції було нестерпно, важко дитину доглядати. Як же я тоді мріяла потрапити додому якомога швидше, де на нас чекав наш коханий татко і чоловік? За день до виписки приїхала мама, аж раптом мені повідомили, що виписують з дитиною сьогодні. Моєму щастю, не було меж. Дзвоню своєму чоловікові, коханий, нас сьогодні виписують, забирай нас швидше. Але замість радості я почула сумне запитання, як сьогодні? А я так сподівалася, вдома на мене чекає купа кульок і квітів, чоловік приїде на прикрашеній машині з букетом. У мого чоловіка в кишені 5 копійок, квіти купував за мамині гроші, і додому ми поїхали на таксі. Вдома на мене чекала звичайна обстановка. Після народження нашого синочка і почалося те, що триває і зараз. Моя мама приїхала допомагати мені на перших порах, за свої гроші вона купувала нам з чоловіком їжу, тому що у нас не було грошей. Як же було соромно перед мамою? Коли влад ще вчився, він постійно ще й підробляв. Зароблені ж гроші він віддавав то мамі, то братові, то сестрам. Я ніколи не заперечувала. Допомагати потрібно, якщо людина справді цього потребує. Син створив свою сім'ю, а звички залишилися ті ж. Дуже часто ми відсилали його рідним гроші. Мама його перед самими пологами примудрилася позичити у нас пристойну суму, запевняючи, що скоро поверне. Ми, звісно, дали, хоча і самим було потрібно дуже багато чого купувати. У підсумку я цих грошей досі так і не побачила. Як би важко не було моїм батькам, але вони жодного разу не взяли у мене грошей, хоча я стільки раз хотіла їм допомогти, за те, скільки всього вони встигли нам дати. Почав мій чоловік сваритися з моєю мамою, хоча до цього вони були в нормальних стосунках, почав їй вказувати, а ви не так робите, а це мій син і я краще знаю. Ну, як же ти можеш краще знати, якщо жодної дитини не виховав? Не хочу виправдовувати, але моя мама дуже дбайливо і обережно поводилася з нашим сином. Почали дзвонити то його сестри, то його мама і вчити мене, як жити, що мені робити. А чому ж ви тоді не приїхали і не показали, як потрібно? Моя мама не витримала принижень цих та поїхала додому. А між нами Віддаль. Майже тисяча кілометрів. Чоловіка з роботи до вечора не було вдома. Я не встигала ні поїсти, ні прибрати, мені було важко після операції. Слова мого чоловіка, нічого страшного, ти ж сильно ти впораєшся, в результаті хитрістю мудрістю я поїхала до своєї мами. Та й то лише на три тижні мене відпустив чоловік. За цей час він мені двісті разів дзвонив і питав. Коли я вже виберуся до його мами, якби він тільки знав, як я не хотіла їхати туди, моя вина в тому, що я не можу відстояти свою думку від цього і страждаю. Зараз я сиджу у його батьків ось уже тиждень. Тут і його сестра з дитиною, у якої лізуть зубки, і вона верещить цілий день. У його мами складний характер, ми не сваримося, але вона дуже образлива. Іноді я кажу абсолютно спокійно і м'яко, вибачте, ви не так трохи робите, ми ось так і ось так завжди робили. Якщо по-нормальному розсудити, могла б відповісти: ну, добре, звичайно, покажи як. Натомість вона кидає дитину і тікає, примовляючи. Вічно ми погані, вічно ми робимо не так. І мій чоловік потім приходить і починає виховувати мене мовляв, потрібно старших слухати. Я йому намагаюся довести, що я в першу чергу мама цієї дитини і щогодини я поруч з нею. Не завжди і не в усьому, але іноді я краще знаю, що потрібно моїй дитині. Він цього просто не розуміє, він мене страшенно дратує, його мама вічно психує. Моя мама вдома місця собі не знаходить, а свого чоловіка я просто не впізнаю. Куди поділися усі його добрі вчинки, іноді мені здається, що заради батьків він готовий набагато більше, ніж заради нас, з синочком. Якось його сестра приїхала до нас в гості, зламалася у неї машина. Так він всіх обдзвонив, всіх знайшов і гроші, звідки лясь узялися. А як нас з сином забирати з пологового будинку? то просто розвів руками і промовив, а може, ми вас завтра заберемо? Моя мама їздила до ворожки. Особисто я сама проти таких речей, і сама б я ніколи не зважилася на таке. Вона сказала, що одружився мій чоловік зі мною несвідомо, просто тому, що сподобалася і дуже хороша. Любові, як такої, немає. Він робить в першу чергу так, як йому добре і як він хоче. На мою думку, він просто не зважає. А якщо я починаю заперечувати, починає зі мною сперечатися і сваритися. Він лукава людина. Спочатку каже, а потім думає, говорить і не усвідомлює, що він каже, а потім, як посваримося, починає усвідомлювати, що саме він винен, але думає про себе все мене. У неї ж м'який характер, вона все простить. Я вже кілька разів. Подавала на розлучення, але він мені його не дає.